Доброго дня, клуб сексуальних тіл. Сьогодні запитання Василю. Василь, скажи свою таку нейтральну точку зору. Для того, хто дивиться це відео, йому цікаво знати, яка різниця от тренуватися без тренера і з тренером. Але так от, говори чесно, самі кристали того, що ти відчував. Без того, як ти тренувався, наприклад, без тренера, без додаткових знань і з тренером, з колективами його, з його наглядом. Ну, скажу так, тут треба ще уточнити тренування з тренером, який період часу. Тобто можна тренером потренуватися три заняття, скажімо так, і ти думаєш, ти вже чемпіон, ти все знаєш, ти по всіх тренажерах перейшов, він тобі сказав, як робити, ти думаєш, що ти спеціаліст, типу, пальці вірив, і ти далі, ну, для чого ти далі вирішив, на що я даром буду викидати гроші, блін, де чи можеш займатися сам. Насправді я тренувався і без тренера, і короткий період з тренером, і останній раз я безпосередньо вже тренувався протягом півроку часу з тренером, де під постійним наглядом, під постійними консультаціями. Тобто результат кардинально відрізняється. Тобто якщо б я той же самий півроків тренувався 5 років тому, тобто в мене було б на даний час зовсім інші показники, зовсім інші параметри. Плюсів, я бачу тільки одні плюси. Тобто, як би не хотіли, ну, тобто, потрібно розуміти, що людина повинна вкладати в себе. Тобто, тренування все одно не коштує. Тобто, чи ви будете займатися самі, ну, самому не потрібно, відповідно, ти ходиш чи так, чи інакше в зал, можеш ролик подивитися на Ютубі, як займатися на тому чи іншому тренажері, якусь там програму мінімальну собі склав, подивився теж, десь скачав по барабану, яку там для чоловіків, для жінок, і думаєш, що вона тобі підійде. І ти по ній починаєш робити місяць, два, три, півроку, і ти думаєш, що є якийсь результат. Так, якийсь результат буде. А щоб був правильний результат, той, якого ти хочеш, відповідно, потрібно тренуватися з тренером. Відповідно, щоб був тренер кваліфікований, щоб він підходив до всіх питань в твоїх вирішеннях комплексно. Тобто, як з тренуванням, як з відпочинком, так і з харчуванням. Це три основних, ну, тобто, для себе я визначив, що це три основних ключові показники, по яких можна робити висновки, і людина, в принципі, може розвиватися. Тобто, без тих трьох ключових показників, вони, якщо б наголошувати на якийсь один, тобто, то ж саме тренування без нарушення відпочинку і харчування, результат буде гірше. Тобто, якщо ти викинеш один з них, тих показників, результат вже не буде той, який ти плануєш собі досягнути. Тому, в принципі, хто планує займатися або займався, сам займався, рекомендую якнайшвидше почати займатися з тренером. Причому, щоб той період тренування був якомога довше, тобто від 3 до 6 місяців. Ясно. Ну, якщо взяти до уваги те, що ти сказав, да, повністю, тобто той, хто зараз мав десь стереотип без тренера тренуватися вигідніше, ну, ти зруйнував його. Тобто той, хто зараз так думає, що він сам, ну, круто, ти сам будеш мати той результат, можливо, за рік, можливо, за півтора, можливо, ніколи. Тому ти вкладаєш зусилля, час. Це десь воно так і є. Десь ми з тобою робили такі помилки, десь кусали, знаєш, потім кусали собі локті, думали, ох, чому ми так зробили. Ну, але це наш досвід, ми його пережили, можливо, глядач також його перетягне на себе. Ще хотів доповнити, наприклад, на рахунок тренерства і на рахунок коштів. Вартість, припустимо, зараз в середньому вартість тренування одної години в спортзалі в середньому коштує там, ну, приблизно там 200 гривень, там від 150 там, до 300 гривень, до 250, середньо 200 гривень. Тобто ти за місяць, ну, тобто тобі треба 12 разів як мінімум походити, тобто якщо 3 рази ходиш в спортзал, тобто ти в місяць викидаєш там 2600 гривнями, тобто ти повинен витратити в місяць. А якщо на твій курс підписатися, тобто ти за півроку супроводу витрачаєш, тобто тут ті ж саме, що ти за місяць. Тобто тут явні переваги, тобто і людина, яка має базовий рівень з математичними знаннями, може порахувати, що тут однозначні вигоди. Тобто, ну так, ті моменти, коли є знижка. Ну якби знижка, так, коли і присутня, коли вони активовують собі знижкою 50%, тоді справді так. Так. Дуже, ну, тобто, розраховує цей момент, що онлайн супровід має бути набагато дешевшим, щоб людині було комфортніше, але експертність все рівно зберігалась. Тобто ми навіть даємо відео, які людина дивиться і знає, як працювати на тому тренажері правильно, як неправильно. Ну, тобто ми стараємось повністю комбінувати так, аби це було реальне тренування, тільки робити онлайн набагато дешевше. Ну, якось так. Ну, насправді я не відчував дуже великої різниці між онлайн-тренуванням і порівнювати з офлайном тренуванням. Тобто воно завжди, ну, в принципі, мені було комфортно, що в одному, що в другому випадку. Тобто, в принципі, є і вправи, які, тобто, можна було переглянути, як їх правильно робити. Тобто, ну, в принципі, я би не сказав, що є якась суттєва різниця
Зрозуміло. Дякую тобі, Василь, що ти поділився з нашими глядачами тою цінною інформацією, тим цінним скарбом. Хто додивився знову ж таки відео до кінця, якщо вам сподобалося, взяли краплинку цінного, ставте лайки, діліться, пишіть ваші коментарі, думки, можливо, якісь запитання, ми з задоволенням дамо вам відповідь і допоможемо у тому, в чому вам потрібна допомога. Я бажаю вам успіху, Василь теж бажає успіху, успіху в тому, що ви прийняли вірні рішення, тому що від них буде залежати якраз і ваші результати. Дякую, па-па. Все найкращого.